Доброго дня, друже. Мене звати Ростислав Романів. Я є засновником проекту «Почати знову» разом з Романом Цірогом, а також засновником гри «Почати знову про» разом з центром «Живанне» психологів у місті Львові. Сьогодні хочу з вами розібрати тип гри, основний тип гри, саме трансформаційний, який входить в одну з трьох, один з трьох типів гри «Почати знову про». Якщо ви володієте інформацією, це добре. Якщо ні, зараз я детально розкажу три типи, які входять. Перший – трансформаційний, другий – комунікаційний, комунікативний, точніше, і третій – відносини з людьми. В подальших відео на цьому YouTube-каналі ви можете оглянути кожен тип деталізовано. Зараз у цьому відео ми розглянемо з вами саме трансформаційний тип гри. Ось, що в нього входить? Що це таке трансформаційний тип гри? Дивіться, а в кожного з нас, якщо розібратися, є запитання. Запитання з розділу кар'єри, розваги, сім'ї. Таке запитання, яке вже просто дуже сильно наболіло і немає можливості його вирішити. Воно забирає в нас енергію, воно забирає в нас час, воно забирає в нас ось те, що дуже цінне в житті. І щоб його раз і назавжди вирішити, потрібно щось зробити. І самостійно, якщо немає такої можливості це зробити, тоді потрібна допомога. Саме для цього прийшла от гра «Почати знову про» з тим сильним трансформаційним типом гри, який допомагає у вирішенні, у допомозі, у направленні гравця до вирішення. Я зараз детально про це розкажу. Як ви бачите, ось тут написано «Направлення гравця отримати відповідь на одне з актуальних для нього запиту. Для цього достатньо дотримуватись простих правил його побудови та отримання формування відповіді в процесі гри або в кінці гри». Що це означає? І саме у цьому типі гри, трансформаційному, людина на початку гри задає собі, створює запит. Це запитання, на яке потребує відповіді. Для зразку зараз на наступному слайді я продемонструю запитання, які були у тестуванні, і як вони б мали виглядати для того, щоб відповідь була максимально чіткою для вас. Чому така ситуація з моїми фінансами? Ну, це питання у багатьох людей, відповідно, деколи дивитися на інших і бачити, як вони легко досягають цілі, як вони легко отримують фінанси, там, як таке враження, що фінанси там лізуть до них у кишеню, у гаманець. А паралельно у них ситуація така, що це відбувається важко. Кожну копійку треба заробляти там, працюючи, вперто, на любимій роботі, як це вирішити, що на це впливає. Ось ці моменти, ці запитання, якщо деталізувати. Ось вони є всередині, їх треба виявити, скласти як цей пазл і отримати відповідь. І потім треба діяти для того, щоб її вирішити. Друге питання. Чому я не подобаюсь оточуючим? Багато людей через це дуже багато не то, щоб страждають, вони зациклюються на тому, так? І це питання також потребує відповіді, оскільки постійно викликає дискомфорт. Для того, щоб отримати цю відповідь, потрібно задати це запитання перед грою і в процесі загальних правил вирішувати це питання. Тобто отримувати направлення на його рішення. Звісно, ці питання побудовані так, як вони б мали бути. Тобто, якщо у вас є схожі запитання, спробуйте в такому руслі їх задавати перед грою, щоб відповідь була максимально цінною для вас. Що варто змінити, щоб моя родина, сім'я була щасливою? Звісно, запитання також хороше, відкрите, і на нього гарно можна сконструювати відповідь. Відповідно, у кожного цього запитання є глибокий зміст. І кожне це запитання чи не раз проскакувало в нашому житті. Якщо говорити, що його не було, там, чи, можливо, ми зараз навіть це можемо собі казати, та в нас немає такого запитання. Воно десь підсвідомо може появлятися. І обманювати когось – це ще півбіди, так? А обманювати самого себе, чим ми часто займаємося, не потрібно. Просто варто це вирішити і насолоджуватися тим життям, яке у вас є. Тому що ці питання забирають енергію, час і роздуми про
ваші мрії, про проекти, про дії, цілі і тому подібні речі. Чому я живу в постійному хаосі, як жити в гармонії та щасті? Тобто це основне питання, яке багато людей страждають. Тобто вони вважають себе нещасливими, там, думають про різні речі, які не роблять їх щасливими. Як вилізти з цього хаосу, вилізти з цієї паніки, тобто вони можуть заробляти багато грошей, бути сильно духовним, а вони не відчувають цього балансу щастя. І ось ці моменти в процесі гри будуть виявлятися. Діємо далі. Який процес гри? Формування запиту, саме першочергово йде. Потім йде крок другий, це сама гра. Сам процес. Тобто після формування запиту ви граєте гру, потім третій – це аналіз. Що я можу порекомендувати? У нас на сайті є професійні коучі, психологи, тренери саме для гри. Є також прості тренери, які не мають спеціалізації коучинга чи психології. Звісно, ви можете пройти у них навчання, пройти у них гру. В кожному місті буде виділений тренер, сертифікований тренер, де ви зможете пройти якісний, отримати якісний фідбек для дій ваших у майбутньому. Тобто можна грати самостійно цю гру, але для більшого ефекту, для більшої користі, для більших дій ви можете саме в процесі цієї гри отримати крок за кроком відповідь на ваше запитання, потім просто діяти, щоб його вирішити. І це є основою цього процесу. Так. Ну що ж, друзі, я вам коротко розповів про трансформаційний тип гри. Бажаю вам приємно грати у цей тип гри, насолоджуватись ним, отримувати максимум задоволення і більше питань, щоб були вирішені, щоб ви тратили, навіть не тратили, більше інвестували час у вашу сім'ю, родину, друзів, у хобі, у приємні справи для вас. Тобто питання, які постійно у вас кружляють в голові, викидайте їх, старайте і насолоджуйтесь кожною хвилиною життя. Тобто, щоб викинути їх, потрібно знайти рішення, оскільки мозок, він любить скласти пазл, тоді заспокоїтись. Якщо немає складеного пазлу, заспокоїтись важко. Тому разом спочати знову про, знайдіть відповідь, отримайте, зробіть певні дії, вирішіть це питання і насолоджуйтесь тим, що бажаєте насолоджуватись. Тим, чим бажаєте насолоджуватись. Я тоді бажаю вам успіху, бажаю щастя. З вами був Ростислав Романів. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Якщо є запитання після гри або перед грою, задавайте у коментарях цього відео. Раді будемо відповісти. Щасливо!